Тернопільські динамівці підсумували зроблене та окреслили плани на майбутнє. Звітно-виборча конференція обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відбулася на базі головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Майже 10 тисяч спортсменів з колективів правоохоронних органів області взяли участь у 134 фізкультурно-масових заходах, які відбувалися впродовж 2011-2015 років. Про це заявив заступник голови обласного динамівського осередку Володимир Небесний. Кращими спортсменами обласної організації «Динамо» є представники обласного управління Національної поліції, фіскальної служби, СБУ та рятувальники. Найдостойніші колективи фізичної культури ФСТ «Динамо» отримали кубки та дипломи за перемоги у спортивних змаганнях. Нагородили і кращого тренера з біатлону Ірину Меркушину, яка у 2015 році удостоїлася звання заслуженого тренера України. Обрали під час конференції і голову фізкультурно-спортивного товариства. Відповідно до результатів голосування, ним став ТВО начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол. Зовсім недавно і керівництво Національної поліції звернуло увагу про те, що окрім патрульної поліції, яка зараз є ніби обличчям поліції, повинні займатися активніше всі інші підрозділи. Були визначені основні напрямки діяльності, в принципі, вони не міняються. Це розвиток здоров'я, розвиток спорту, розвиток наших працівників, підтримання хорошого фізичного стану наших працівників, учасників товариства «Динамо». Ну і розвиток самої бази. Популяризуватимуть учасники товариства «Динамівський рух» серед молоді та залучатимуть до проведення спортивних заходів і ветеранів органів внутрішніх справ. Формат популяризації, формат масових спортивних заходів, причому ще й в такому розумінні, коли там і десь і розваги трошки сполучаються, і сім'ї залучаються, і діти. Це ну, дуже класно, це дуже цікаво, це дуже добре, тому що починається взагалі виховання здорового способу життя. Оці основи, вони закладаються в сім'ї. Хвилиною мовчання присутні вшанували спортсменів-правоохоронців, які загинули при виконанні службових обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції.